Якщо дивитись на столицю України через презентації місцевої влади, то Київ дійсно європейська столиця. Але якщо глянути на місто з вікон київських квартир, то побачите ви, скоріш за все, ось таку картину. Це звичайне подвір'я Дніпровського району за адресою бульвар Верховної Ради 10. Правда? Неймовірний краєвид для щоденного перегляду. Як комунальні служби наводять чистоту в столиці України – наш наступний сюжет. Десять годин роботи, сотні літрів води, чотири людини. Напередодні Дня Києва активісти вирішили самотужки помити найбрудніші місця столиці. Почали з центру – переходу метро «Площа Льва Толстого». Прибирати бруд не соромно, впевнені активісти. Соромно жити у бруді. Тож закатали рукава та стали до роботи. Ідея прийшла після того, як я дізнався про існування таких миючих машин. Це називається в англійській культурі це power washing. Мийка високого тиску. Вона подає воду під великим тиском і дозволяє позбавитися бруду, якого звичайними засобами не позбавишся. Пліснява, бруд, клей від оголошень і навіть графіті. Під напором води з стін переходу поступово зникає без перебільшення десятирічний пил. Відео з акції активісти знімають і викладають в мережу. Користувачі у захваті, пересилають кошти та просять не зупинятись. До сліз. Welcome to the club. Ох уж ці люди і організації, яким не пофіг. Ростіть великі. Потрібно справу робити, молодці. А ось комунальники, ті самі, хто і має це робити, обурились. Причому настільки, що визвали поліцейських. На реагування звернень заявників з метою забезпечення безперешкодного входу та виходу в підземний пішохідний перехід на площі Льва Толстого, встановлення осіб та причини проведення робіт у вказаному підземному пішохідному переході працівники КП ШЕУ Шевченківського району викликали наряд патрульної поліції, після приїзду якого проведення зазначених робіт було припинено. Мовляв, такі роботи треба було погоджувати з балансоутримувачем. І взагалі, ми миємо Київ вдень і вночі. Щоденно в цілодобовому режимі задіяно близько 200 одиниць прибиральної техніки. У ручному прибиранні в першу зміну здійснюється до 300, а в другу – до 150 працівників підприємства. Загалом на балансі Київавтодору знаходяться 210 переходів, безліч вулиць та доріг, які комунальники мають мити, замітати та поливати у весняно-літній час. На кожну вулицю кожного району має бути розроблена спеціальна технологічна карта, а прибирання має відбуватися у дві зміни. Тож вулиці столиці мають сяяти. Перевіримо? Це звичайний спальний мікрорайон міста. Цією дорогою я кожен день ходжу з дитиною в парк. Проте, здається, не знають про неї лише комунальники. Ці вулиці виглядають так, наче бачили віник ще задовго до карантину. Ось це відео днями відзняте журналістом 1+1 Ігорем Колтуновим. Який номер жилкомсервісу? Здравствуйте. 13-й? Да. Серйозно? Да. На цих кадрах комунальники, розпивши чекушку, так би мовити, відпочивають просто під вікнами киян. От йдіть до балкона, швидко, забирайте свою. Поки комунальники справляють нужду під вікнами киян, а мер Кличко піариться перед виборами. Як тебе на любете Київ мій? Кияни беруть в руки відра та мило та планують велике прибирання. Звісно, одним підземним переходом на Льва Толстого справа не закінчиться. Далі ми плануємо навести порядок у великому підземному переході та входу до метро Майдан Незалежності. Спочатку буде трохи шумно, а потім дуже чисто. Вам сподобається.